Що, друзі, Олександр Литвин, представник команди «Третій тайм». Вітаємо вас з цією перемогою. Перемога на характері. За рахунок чого сьогодні вдалося взяти три очки з командою «Friends Team»? Ой, я, наверное, начну предысторию. Там така, аби ви розумієте, ми от прошлу гру виграли 6-5. Ми виграли у ребят, у Євробіса, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. І, як мені помнится, три года назад було серебро, и точно так же мы стартовали, были внизу, и приехала, по-моему, команда Хелен Марлен. Они приехали точно так же, их было четверо или пятеро, ну не собрались, в общем. Тут давал человек интервью, мы не собрались, и точно такая же была ситуация, 5-5 счет, они выходили, могли забить 6-5, ну пеналь, Олег Романчук опять же забивает гол. И мы тогда нырнули, стали чемпионами. Ну я ребятам не хотел говорить, может они посмотрят на интервью, может они как-то задуматься. Ну, по игре скажу так, во-первых, там...
Сразу начался какой-то конфликт из-за того, что не могли дозавить игрока. Не знаю почему, но это мы оставим разбирательство уже потом. Это мы будем... Второй момент. Я не знаю, как получается, но мне может так кажется. С Евробисом была точно такая же история. Ну, мне кажется, судьи как-то нас пытаются чуть-чуть остановить. Ну, мы, конечно, шутим, что мы набираем очки, мы поднимаемся. Если вы видите, то есть сейчас только Арди Логистик устойчивый. Ну, можно сказать, они выиграли. Ника Флекс потерял очки, Дитек обыграл Ярд. Ну, в общем, все закрутилось. Сегодня вот последняя игра, Хёрхер игра и Евробиз. Кто из них проиграет, тот даже не может, ну, не рассчитывать ни на что. А даже любая команда может попасть еще в тройку. Ну, там как-то так закрутилось. По игре скажу так, ну, мы были сильнее. Это было откровенно, адекватно. То есть, и это я вам честно говорю, искренне. Мы когда проигрываем, мы признаем свои ошибки. Скажу, мотивирую это почему. Мы начали очень хорошо. Ну, то есть, у каждой команды, ну, у нас играют тоже немолодые люди. Есть спад. Да, нас чуть-чуть поджали. Повезло. Ну, штанги перекладины. У нас тоже были моменты штанги перекладины. Я думаю, вы со мной полностью согласны. Яко ви виділити сьогодні у складі своєї команди? Ну, окрім Олега Романчука. Да, я вам скажу, він дійсно, ну, помог, він грав з переломним пальцем. Молодець, під'їхав. Він як лужний. В Арсеналі, молодець, малий. Ну, от це характер, молодець. Ну, от мог би вдома залишитися, як некоторі наша молодіж. А він приїхав, помог, молодець, і зробив гру. І воротник наш Влад сьогодні помог. Ну, і, звісно ж, удача сьогодні була на нашій, ну, стороні. Ну, як і на їхній. Я думаю, що счет, ну, не 3-1, ну, в один м'яч ми повинні були виграти. Ну, це закономірно, вважаю. Пусть ребята не обіжаються. Вітаємо вас з перемогою. Бажаємо удачі в наступних поєдинках. Друзі, Олександр Литвин, представник команди «Третій тайм», друзі, ну і тренер команди «Friends Team». Олександр Андрієв, Саш, ну, справжній такий драматичний поєдинок, 3-1 рахунок, чого сьогодні не вистачило? Реалізація. Тобто моментів було досить, ну, предостатньо. По-моєму, так, да. Моментів там було на 3-4 ігри. Треба було просто забити хоча б один пораньше чуть-чуть. А взагалі облупили все, що тільки можна, як цей м'яч туди не лез, я не знаю. Ніхто не розуміє. Наверно, на тренувачках щось не доработали. Чого прийняли таке рішення сьогодні Олексія Содоля? Не випускати у ворота, вийшов Володимир Костюченко. Згадали матч з Секюром? Да нет, ну как бы Вова тоже на тренировочках работает на рамочке. Сегодня, считаю, ну, на выходах Вова вообще великолепно сыграл. То есть подстраховывал даже там, где не надо. Ну, не, нормально. По Вове вообще вопросов нет. Да у меня по ребятам вообще вопросов нет. Просто забить, чтобы забили, да, было все на своих местах. А так, ну, я не знаю, я удивлен, честно. Все в шоке. Как такое может не залазить, не знаю. Можливо, не вдалося сьогодні взяти результат з відсутності Андрія Кадирова та Максима Грачова, чи це не так? Да ні, я ж говорю, ігрою я, в принципі, доволен повністю. Переіграли суперника, вважаю, ну, це моє мнення. Вот. По всім статтям, просто забивати треба, не вистачило реалізації. Щоб виграти, треба на один гол більше забити, от і все. Є когось? Вийшло краще. Якогось виділити сьогодні у складі своєї команди? Ні, ребятки молодці, просто там є определенні моменти, да, ребята сьогодні заметили, це я уверен, що і самі заметили, хто сьогодні чуть-чуть по ігрі випадав, да, тренувачки по определенним причинам пропускають, то есть это, ну, реально бросалось в глаза, не тільки мені. Тож, дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо вдачі в наступних поєдинках. Друзі, Олександр Андрієв, тренер команди «Friends Team».